Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник, запрошую в відкриту групу в Telegram, де ви зможете знайти найкращих майстрів по плитці. До вашої уваги новинка. Це плиткоріз на довжину 1,20 м Біхаль. В зв'язку з тим, що він дуже схожий і по ціні, і по матеріалам, з чого він виготовлений на шиджинги, то я зроблю детальне порівняння. Якщо шиджинги вже досить давно на ринку в Україні, то Біхай тільки-тільки ніяк не може визначитись з типом плиткорізів, на якому заводі їх замовляти, тому він в пошуках і дійшов до ось такої моделі. Зараз я детально розповім плюси і мінуси цього плиткорізу. Ідеальних плиткорізів, як ви знаєте, немає, не існує, ще не знайшли. Але ідеальний плиткоріз, я сподіваюся, буде випускатися в Україні, українськими виробниками. Але поки ріжемо тим, що маємо. Так, по шині. Давайте порівнюємо відразу шини у різних плиткорізів. Так, шина. Біхає стала повністю монорельса, повнотіла. Якщо ви подивитесь, що таке повнотіла, значить тут всередині метал. Така сама, вона має 2 см товщину, 38 мм в ширину. Точно така шина, я так розумію, на цьому ж заводі однакової структури і у шиджинга. То також повнотіла. Це шиджинги 3751, це нові плиткорізи, особливість у них, що шина стала повнотіла. І традиційні, найпоширеніші, наймасовіші плиткорізи 3051, у яких шина має 12 мм, не 20 мм, а 12 мм, але вона виконує свою функцію. Кріплення у всіх однакове, кріплення. Бачите, з двох, тобто є прорізана в шині отвір, вставлена шпілька, прижата двома гайками, всіх однаково. Єдиний, який шина можна регулювати, це у шиджингу 3051. Збоку тут є різьба, в якій вкручені болти, які піджимають цю шину. І тому в шиджингу можна не тільки регулювати кут 90 градусів, а ще і вирівняти шину, якщо вона має неправильну геометрію. Ви не повірите, але підтягуючи або попускаючи ці болти, ви можете вирівняти шину. Звісно, якщо вона має пузо правильне, це воно посередині відхиляється. Якщо воно там десь в цьому місці відхилене, то звісно, ви нічого не зможете зробити. Але є такі особливості. В принципі, по шинах, що можу сказати, кріплення. Кріплення, якщо ви подивитесь, кріплення у шиджинга, воно ось по всій основі йде. Бачите, воно широке. Кріплення у Біхая, воно трошки інакше, воно менше по діаметру, тому що воно кріпиться на лінійку. Але зауважте, що висота, вона вища у шиджинга. Бачите, вона набагато вища, на 3 см приблизно. Тому це кріплення також має місце. Тут залізяка приварена до залізяки, тут немає питань по кріпленню тут взагалі. Слідуюче питання, ну, що саме головне, ну, одне з головних, це каретка. Як ви бачите, всі каретки і всі ручки тут нажимного плана. Якщо ми привикли до італійців, що там в основному ударного плана плиткорізи і ручки, то тут вони величезні, які просто ламати. Ручка у Біхая повністю ідентична з ручкою шиджинга. Але вони зробили одну особливість. Вони зробили, що розламувач, вони його зробили, що він відкидується. Якщо у шиджинга він не відкидується, він стоїть, і тут можна ламати тільки на кінці. Якщо плитка попалась така, що не ламається повністю, треба плитку перевертати, то
ламач у Біхаї працює по всій довжині. Ну, це величезний плюс, що він по всій довжині. Але, якщо ви подивитесь, дивіться, якщо упор, бачите, до упору ми стоїмо, і тут упирається на оці залізять, ну, на оці упори. Якщо ви Біхай поведете назад, то він впереться оцими розламувачами прямо в залізо. Навіщо вони зробили оці бокові упори? Ну, це традиційно вони скатали з попередника, але забули про бокові упори. Бачите, тут так само він підшипниками впирається. Тут зроблено все правильно. Ну, тут трошки не доробили Біхай, видимо, спішили. Слідуюче. Якщо тут принцип креток пересування, якщо у, бачите, тут каретка, вона єдине ціле, і на ній же стоїть різець. Це мінімалізує похибки з часом. Бачите, тут, наприклад, 37-51. Каретка, тобто каретка стоїть окремо, ось вона тут велика кількість підшипників, тут підшипники зверху, одна пара підшипників, тут ще 4 підшипників, 2 пари підшипників. Оця каретка, її можна регулювати по-любому, але різець стоїть глобально на ручці, не на каретці. Тут різець стоїть на каретці. Тому, звісно, це єдине ціле, тут люфтів теоретично буде менше при експлуатації, якщо тут неправильно зроблено. Але зараз люфтів нема ніде. Звісно, вони всі йдуть не підтягнуті, тому для того, щоб їх підтягнути, це стосується всіх. Ви викручуєте ось оці 4 болта, тобто гайки, під ними стоять болти шестигранночками, дотягуєте без фанатизму, щоб вона вільно рухалась. Чому без фанатизму? Тому що якщо ви пережмете, по-перше, вона буде туго їздити, а по-друге, ви можете просто розламати оцей сюльмін. Він доволі хрупка конструкція. Ручка саморегульована на всі товщини стоїть на Біхай. На шеджинги так само вона саморегульована. В зв'язку з тим, що тут ручка стоїть окремо, і вона на більшій висоті, вона тут не регулюється, не саморегульована, а вона мертво закріплена. Ну, різне виконання, але Біхай пішов по шляху Шеджинга 3051 з додаванням ось такого розламувача. Ну, має місце на життя така технологія. Які плюси і мінуси? Тут підшипники ходять, багато підшипників, вони правильно ходять, катаються по шині і збоку, і зверху, по правильній траєкторії. Тут підшипники їздять не завжди правильно. Вони їздять під невеличким нахилом і приводять до тертя. До тертя підшипників по шині. Тому тут принципово, щоб ці шини, та в принципі завжди ці шини мають бути в чистоті. Після роботи ВД-40 ви змочили, витрили насухо і залишили, щоб була мікроплівка, бо це китайська техніка. Вона любить дуже ржавчину. А коли нападе ржавчина, ви побачите, що дуже тяжко з неї позбутися. Слідуюче питання. Да, бачите, він доволі плавно їздить. Особливих претензій у мене немає. Так, що ще хотів? Лазери. Давайте я про лазер розповім. Ще забув такий момент. Дивіться, якщо ви тут ламаєте, тут розлом ось так відбувається, нічого ніде не задіває. У Шежинга 3051 і у Біхай при розламі, бачите, оці підшипники, ну так відбувається розлам, вони труть і інколи задівають про край шини. І звісно, коли ви будете теоретично, коли, ну, ви будете отут постійно човгати, от таке човгання приведе до знашування шини. Тому чистота і ще раз чистота. Так, основа. Основи у них різні. Звісно, у 3751 і у Біхай алюмінієва основа, вона однакова, повністю однакова. В тих містах, де ви проводите найчастіше розлом, ось такі кембрики, тут залізний кембрик вставлений і пластиковий кембрик. Бачите, вони однакові.
Оці пластикові, вони зазвичай виходять з ладу там за день-два. Ну, залишається залізний, який довго-довго служить. Понятно, що можна виконувати розлом і в інших місцях. Але найчастіше вони захистили та де місце, де найбільше виконується розлом. У 3051 тут металева вставка на всю довжину. Але розлом виконується тільки на місці, де ось цей кембрик розташований. Лінійки. Лінійки, звісно, ширше у Біхая і у 3751, вузенька у 3051, але для таких тоненьких полосочок. У Біхая є те, що немає ні в кого, це лінійка ззаді. Дуже зручно, коли ви ріжете, ззаду, якщо тоненькі полосочки, ззаду є лінійка. Слідуюче, всі комплектуються ось такими боковими упорами. Боковий упор на одну сторону, і підпорка є і на другу сторону. Що цей боковий упор дає? По-перше, це серія. Якщо ви ріжете якусь серію плитки, то ви поставили і ріжете дуже зручно. І деякі люди купляють цей боковий упор, тобто купляють ці плиткорізи раді цих бокових упорів. Звісно, ці бокові упори мають також недолік. Вони, якщо ви ріжете плінтус, то ви поставите його не більше, ніж 11 см. Якщо менше 11 см, ви не поставите цей боковий упор. Тому ось тут бачите, тут залізні ці бокові упори, вони вмонтовані вже сюди. Але тут особливість того, що оця відстань у вас може бути менше. І тому для плінтуса, як не дивно, більше підходить 3051. Бо зазвичай плінтуси, ну скільки ж плінтус, там 7 см, 10 см, ну один, ну рідко буває 12 і більше. А тут розрахований на плінтус, або на які полосочки при допомозі цього бокового упора, ну 11 см і більше. Так, що по каретці я забув сказати, що тут передбачається встановлення масльонки, яка подає в зону різу керосин, який потім випаровується. Я, в принципі, і ніхто з моїх майстрів, з ким працюю, не застосовує цю масльонку. Чому не застосовую? Тому що бояться, що це масло попаде на розлом, це масло змінить колір плитки, що, ну, не використовую. Можливо, хтось і використовує, така фішка у 3751 є. Лазери. Лазер. Тут стоять вон лазери. От Шежин і Біхай люблять лазери. Звісно, мало хто ними користується, але вони є. Якщо ви подивитесь, лазери, вони зелений лазер у 3751 і червоний лазер у Біхая. Червоний лазер у 3051. Звісно, трошки краще видно лазер зелений. Але червоний лазер також має місце на існування, його також видно. Так, виключаємо. Тут ставляться дві батарейки, так само, як і у 3051. А сюди вже йде в комплекті акумулятор, який можна заряджати, ну, більш просунути рішення. Слідуюче, основа. Перевертаємо, ми бачимо, що основи однакові, але Шиджинг поставив ніжки. У Біхая ніжок немає. Біхай лежить на ось оцих алюмінієвих полозях, на ребрах жорсткості, на основі. Тому до чого це приводить? І плюси, і мінуси. Традиційні плюси і мінуси. Дивіться. Бачите, як легко він сунеться. А попробуйте посунуть 3051. Слідуюче. Тут немає, звісно. Тут також він легко сунеться. Ну, я не знаю, може самостійно треба дроблювати ці ніжки. Але ніжки неправильно зроблені у 3751. Ніжки треба зробити, щоб вони були і посередині, щоб він не прогинався корпус, бо корпус алюмінієвий, він не такий міцний, як шина. І звісно, якщо плитка тверда, корпус прогинається. Тому треба самостійно дроблювати ніжки у 3751. Ну і в Біхаї також треба робити ніжки, бо це несерйозно, ви поцарапаєте все, що, на чому будете працювати.
Слідуюче, покриття. Покриття у всіх однакове. Воно складається з двох частин. Верхня частина біля 2 мм, вона більш плотна. Нижня частина більш м'якенька. Саме виконання, як ви бачите, тобто, ну, всі шижинги, які я приходжу, вони всі якісь пом'яті, з якимись вирізаними. Бачите, вони ріжуть таке уявлення, що я не знаю, чим він ріже, що він так криво ріже. Якщо ви придивитесь, всі кусочки, ну, криво порізані. Звісно, це не впливає на роботу, але естетику впливає. Пихає все чистенько, рівно. Немає, ось бачите, тут якась впадіна, ну, шиджинга. Вона, звісно, можливо, вона не вплине на роботу, але вона є. Ну, а у Біхая тут все більш, ну, краще зроблено. Так, на що б хотів ще звернути увагу, вроді би все розповів. Різці. Різці тут стоять кругом однакові, 22-5-5. У всіх стоять шиджинговські різці, які досить гарно себе зарекомендували, які служать. Дуже великий термін служби, немає в мене претензій по різцям. Так що, якось ось такий огляд. Звертайтесь до мене, я радий вам пояснити, проконсультувати. Але це не головне. Що головне? Якщо ви українець, якщо ви любите Україну, якщо ви не тримаєте зброю, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Знайте, що Росія – це країн-терорист. Росіяни – це люди, які хочуть чужого. Це не люди. Тому слава Україні, ми переможемо, слава ЗСУ!